Ну і друзі не шкодували не тільки людей, а й майно. Кадирівці обікрали та зруйнували будинок сестри Ніни Матвієнко, який знаходився у тій же Бучі. Серед вкраденого були не лише цінні речі. За словами артистки, не гребували окупанти навіть спідньою білизною. На щастя, рідні зірки врятувалися, наразі перебувають у безпечному місці. Нагадаємо, нещодавно про прихід непроханих гостей до будинку, ну і, власне, заявляв і музикант Олег Скрипка. Так само там вони лютували.